15 метрів менш ніж за 6 секунд. І з таким результатом Даніїл Болдерев переміг у фіналі чемпіонату світу суперника з Іспанії. Однак цій дуелі передувала довга турнірна дистанція, каже спортсмен. Було 100 учасників, більше 50 стран. Вот. Это пандемия внесла коррективы. На предыдущем чемпионате мира было 150 участников, были даже больше, 150 плюс. Скорости только. Це сувора конкуренція. Та на запитання, в якій країні найсильніші скелелази, Даниїл відповідає просто. Хто виграв чемпіонат світу дважды? Українець, з українського Донецька. Проте здобувати медалі найвищого ґатунку складно, каже спортсмен. По-перше, через непередбачуваність швидкісного скелелазіння. По-друге, через відсутність необхідних умов в Україні. Я готувався більшу частину часу в Германії. На Бергері перед Германією я тримався в Маріуполі. Маріуполь, можна так сказати, другий дом сьогодні для тренувань і для відпочинку. У мене там хороші друзі, там стінка відповідає, в принципі, підготовці. Це та сама еталонна олімпійська траса, на якій тренувався Даниїл. Тут займаються близько 60 спортсменів різного віку. Єлизавета розповідає, нещодавно встановила особистий рекорд – 16 секунд. Чемпіонат Донецької області був, у мене друге місце. І ще до цього, мабуть, в 2019-2018 році я теж вигравала на чемпіонатах Донецької області, на чемпіонатах міста. Хочу як-небудь хоча б стати призером чемпіонату України. Єдине, чого не вистачає для повноцінних тренувань – це дах, каже тренер. Було б добре, звісно, якщо б це було ще в приміщенні. Ну, в даному випадку, якщо ось ця еталонна траса, на якій ми зараз тренуємося, і акцентуємо увагу більше на неї, тому що вважається одна з найкращих стінок в Україні. Та головне – це любити той вид спорту, який обираєш для себе. Цю думку підтримують як скелелази-початківці, так і чемпіон світу. Максим Чумак, Артем Карабицький. Інформаційна програма «Дзеркало».